Хоча за останні 9 місяців тернопільська митниця і перерахувала до державного бюджету більше грошей, як торік, майже півмільярда гривень, на цьому не зупиняться. За наступні 2 місяці планують збільшити цю суму ще на 70 мільйонів. Сума немала, проте умови для цього є. Підприємства, які оцінили якість роботи тернопільських митників, більша їм. У нас збільшилася кількість підприємств, організацій, які прийшли працювати в зону діяльності тернопільської митниці. Це майже більше, ніж 800 підприємств з різних областей, які відчули про те, що ми можемо надавати якісні послуги, які відчули про те, що ми можемо швидко здійснювати, проводити митне оформлення до 4 годин. І на сьогоднішній день середній час оформлення митної декларації складає 43 хвилини. Це зважаючи на те, що ми маємо 4 години. Окрім економії часу, митники намагаються звести до нуля корупцію. Створюють спеціальні термінали, через які підприємці можуть подати декларацію, а також активно запроваджують електронне декларування товару. Ми досягли гарного результату на сьогодні по електронному декларуванню по імпорту, це майже 63%. Я не думаю, що жодна служба, яка на сьогоднішній день працює, має такі результати документообігу саме по електронних документах, електронних деклараціях. З України за кордон і навпаки найбільше підприємства перевозять продовольчі та сільськогосподарські товари. Найчастіше експорт іде у Польщу, Росію, Казахстан та Італію. До нас найбільше вантажів надходять з Польщі, Німеччини, Іспанії, Італії, США та Китаю. Однак з електронним декларуванням по експорту поки не так добре, як з імпортом. Аби залучити до нього підприємців, розповісти про досягнення та покращити співпрацю, працівники тернопільської митниці традиційно провели нараду з представниками підприємств та організацій, з якими працюють.